таблицями і розрахунками президента на трасі чекають місцеві посадовці. Виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Миколаївської області Андрій Максименко говорить, що на ремонт траси Н-14 потрібно 1,5 мільярда гривень. В цьому році готові освоїти 500 мільйонів. Проблемною трасою також назвав Н-11 Миколаїв-Дніпро, на ремонт якої потрібно додатково 1,8 мільярда гривень. Ми провели переговори з білорусами. У нас зараз працює білоруська компанія ТРЕС номер 8, як на цій дорозі Н-14, так і на дорозі Н-11 на Дніпро. На сьогоднішній день вже 4 підрядника. У нас, якщо раніше працювало 2 підрядники, то на сьогоднішній день 4 підрядники. Директор департаменту антимонопольного комітету Юрій Литвин говорить, що зараз триває розслідування стосовно порушень тендерного законодавства. Претензії, говорить Юрій Литвин, є і до організаторів торгів. Наразі в антимонопольному комітеті перебуває близько 20 справ та досліджень, 18, які мають ознаки зловживання. В тому числі по даному участку дороги, де приймали участь у тендері «Роздорстрой» і «Альтком». І ці дві компанії ходять парами, як ми спостерігаємо, на всі тендери в Україні. Ви можете захищати людей, які будують дороги? Так. Можна захистити? Так. Точно. Можна щоб зробити так, щоб їм не дзвонили, не погрожували, щоб вони участвували в тендерах? Можна це зробити? Так, точно. Будь ласка, наведіть порядок. Зрозуміло. Володимир Зеленський також пропонує залучати на ремонт доріг кредитні гроші. І пообіцяв, що до кінця 2020 року трасу Н-14 відремонтують. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв.